Історичне село Рябухи. Нині просто приватний сектор мікрорайону Половки. Мешканці вулиці Львівська, Яблунева, Рябушенська та інших обурені. До найближчого переходу біля заправки близько 15 метрів. Але переходити і там незручно. Бракує повноцінного тротуару. Я отець троїх дітей і всячески, коли дитина йде на тренування, я переживаю. Об'ясню йому, либо йти через заправочну станцію, либо от зараз зима, сніг, все в сугробах, йти через ліс теж я за це переживаю. Я не хочу чекати, поки мені позвонять зі скорої допомоги, що збили вашого дитину. Рух на трасі пожвавлений. Полтавці розповідають, за 5-7 років згадують 3 летальних випадки саме на перехресті. Що вже говорити о дітях, які не можуть перейти дорогу. Тут, особливо в часи пік, коли діти повинні йти в садик, або в школу, або в кружки, завжди обов'язково тут таке рухання. Неможливо пройти. Андрій Усачов говорить, вже писав запит до комунальників. Відмовили. Хоча активіст вважає, проблема вирішується просто. Варто встановити 2 знаки пішохідний перехід, намалювати зебру, влаштувати невеликий тротуар. Тоді і автомобільних аварій стане менше. Саме на цьому місці є розрив сполучної лінії. Це дозволяє, нібито, згідно з правилами дорожнього руху, здійснити розворіт. Тобто розвернутися повністю в інший бік. За літо у цьому місці щонайменше 5-6 аварій відбувається через те, що один намагається розвернутися, а інший не встигає загальмувати, просто доганяє цю автівку, яка стоїть на розвороті. У патрульній поліції повідомили, аварії були, проте пішоходів на перехресті не збивали. До того ж, пішохідний перехід не може з'явитись на перехресті, адже з боку Львівської немає повноцінного тротуару. Щодо цього перехрестя, з початку січня 2018 року по сьогоднішній день на цьому перехресті сталися 2 дорожньо-транспортні пригоди. Це зіткнення було між автомобілями, тобто це 2 пригоди, які оформлювалися співробітниками патрульної поліції. Тобто, якщо люди розходилися згідно Європротоколу, то це ж не фіксується в цьому звіті. Тобто, наїзду на пішоходів на цьому перехресті зафіксовано за цей період не було. Питання доцільності пішохідного переходу вирішують фахівці управління житлово-комунального господарства у Полтаві. Та вони заявили, на Великотирнівській вже є перехід, тож згідно проектно-кошторисної документації з капітального ремонту вулиці Великотирнівської, перехід поряд просто неможливий. Там є переход рядом, є норми закону, які передбачають, що мінімум переход один до одного. Мінімум 300 метрів, один від одного. Так, і була проєктна кошторисна документація, яка погоджена в ГАІ, де не передбачалося ніякого пішохідного переходу. А тим часом полтавці все одно сподіваються, перехід та тротуар таки з'являться. Лариса Шило, Сергій Лещенко, Полтавська телевізійна студія «Місто».